Ранішня негода не на жарт налякала жителів краю. Сильний поривчастий вітер та проливні дощі тривали протягом декількох годин. Ви знаєте, утром то все було нормально. От коли вийшли на вулицю і побачили, що вся проїжджа частина була залита лужею, неможливо ні проїхати, ні пройти, печально. Ну, я напугався. Я швидко проснувся і напугався дуже сильно. Великий дощ, вітер. Було там одне дерево завалено у Рокошій. Шок, чесно кажучи. Все нормально так. У нас просто в районі перерита вулиця та вийти неможливо було. Ну, слава Богу, дійшли якось. Негода наробила чимало біди по всьому місту. На вулиці Ярослава Мудрого зливова каналізація не могла впоратися з великим об'ємом води, тому на проїжджій частині утворилися величезні калюжі. На вулиці Шевченка ситуація не краща. Вода стоїть, тому машини із низькою посадкою ризикують побачити воду у салонах своїх автівок. На перехресті вулиць Графа Шенбурна, Ілони Зріні, Берегівської та автомобілістів ситуація аналогічна. Проїхати автівкам тут було вкрай складно. Про рівень води у калюжах свідчать затоплені стовпи рекламних щитів. Як повідомляє сайт «Панорама Мукачева», через ранковий буревій на стоянці на вулиці Валенберга позаду міської ратуші стіна розтрощила 5 автівок – «Шевроле Авео», «Мазда 6», «Хюндай» та «Фольксваген Пасат». Відповідні фото опубліковані на сайті онлайн-видання. На вулиці митрополита Володимира негода також завдала шкоди. Через велику зливу стічні отвори не можуть функціонувати на повну силу. Нікуди стікати воді і на так званій бетонці у мікрорайоні Росвигово, адже каналізація виявилася не готовою до такої зливи. У парку імені Кузьми Скрябіна також величезні калюжі, а в районі Пентагону через буревій на автомобіль «Фольксваген» впало дерево. Значних пошкоджень автівка не зазнала, оскільки під час падіння дерево гіллям зачепило лінію електропередач. Щоб дістати машину, треба було знайти її власника. Саме з цим і виникли проблеми. До слова, в цьому мікрорайоні чимало аварійних дерев. Жителі власними силами намагаються огородити небезпечні місця, вішають таблички із застереженням. Про те, як ліквідовують зараз наслідки негоди у місті, чому зливові каналізації не впоралися з великою кількістю води та про аварійні дерева у Мукачеві, що падають під час негоди, спитали в управлінні міського господарства. Далі пряма мова. Водою забивало місто. Звичайно, вони були і не в змозі все пропустити. Вчергове було проведено очистку забитих через негоду ливневих каналізацій. Далі в нас були проблеми з тим, що на території садочка номер 16 було упала туя, і ми бригада поїхала. Зрізали і вивезли всі. Також на території школи номер 4 забрали повалені дерева. На площі Кирила і Мефодія встановили прапор, який теж був відірваний цим вітром. Вже ми вирізали 294 дерева. Уже в нас є акти на вирубку дерев. Це ті акти, де комісійно були по заявкам громадян наших, по заявкам соціальної сфери. Ну, по всіх наших жителів, хто заявляв, що там проблемні є дерева, ми приходили, робили комісії, і є біля 150 заявок на вирубку цих дерев взагалі. Наразі тривають роботи з ліквідації нанесеної негодою шкоди. Варто сподіватись, що до таких непередбачуваних ситуацій наступна негода не призведе.